Добрий вечір, Славутич. Ми продовжуємо вас знайомити з керівниками наших комунальних підприємств. І ось нарешті ми дійшли і до води. Директор КП «Славутич водоканал» Константин Жавлян сьогодні звітує про те, як у нього на водоканалі. Що у вас було гарного у 2023 році? Ну, давайте на це питання відповімо. Всім доброго дня. Ну що ж. Протягом 23-го року КП «Слобуч водоканал», як і завжди, здійснював забезпечення питною водою міста, відведенням та очищенням стоків. Середньооблікова штатна чисельність підприємства складає 116 осіб. Середня заробітна плата підприємству працівників складає 13 291 гривню. За 23-й рік місту було відпущено води 665 тисяч кубічних метрів. Прийнято від міста стічних вод 632 тисячі кубічних метрів. Для порівняння, за 21-й довоєнний рік місто споживало 824 тисячі кубічних метрів. Таким чином, ми бачимо, що за останні два роки споживання води в місті впало майже на 25%. Ну, це тому, що поїхали люди, я розумію. Да, я так розумію те, що дуже багато людей виїхало. У 23-му році дільницею водозабірних очисних споруд було усунено 11 поривів по місту водопроводу, було замінено 180 метрів водопроводних мереж, проведена заміна 21 засувки. Так, власними силами був проведений ремонт 100 квадратних метрів покрівлі будинку АПК водоочисних споруд. На свердловинах було проведено заміну і придбано 4 турецьких насоси. Хіміко-аналітичною лабораторією було виконано 25 970 аналізів води. У 23-му році дільницею каналізаційно-очисних споруд було усунено 89 заторів каналізаційних мереж. На котельні для економії палива та електроенергії були проведені роботи з заміни насосів та електрообладнання. Зроблена чистка піскових та мулових майданчиків коса, проведені роботи з заміни насосного обладнання дренажної системи. Також було проведено заміну насосів-дозаторів на реагентному господарстві. Лабораторії хіміко-аналітичного контролю каналізаційно-очисних споруд було виконано 16 880 аналізів стічних вод. На протязі року «Славутич водоканал» постійно звертався до всіх різноманітних гуманітарних організацій для отримання матеріально-технічної допомоги. І в прошлому році ми її таки отримали. Від Червоного Хреста ми отримали генератор потужністю 25 кВт. Також від ЮНІСЕФа ми отримали засувки діаметром від 80 до 300 у кількості 17 одиниць, також від ЮНІСЕФу був генератор 5-кіловатний і поліетиленові труби 700 метрів для заміни водогону на каналізаційно-очисних спорудах. За 23 рік майже всі об'єкти «Славутич водоканалу» були оснащені альтернативними джерелами живлення. Так, за рахунок місцевого бюджету був придбаний дизель-генератор потужністю 100 кВт для водоочисних споруд. І тим самим він дозволить при наявності пального безперешкодно подавати воду на все місто. Червоний Хрест, як я вище казав, подарував нам генератор потужністю 25 кВт. Власними силами ми його поставили на шасі. І у випадку знеструмлення міста він буде використовуватись для підйому води зі свердловин. За добу цим генератором ми зможемо підіймати зі свердловин майже там до 1500 кубічних метрів. Метрів води для споживання. Каналізаційна насосна станція вже декілька років наша обладнана дизель-генератором турецьким потужністю 35 кВт, нам його передало КП УЖКГ. І саме він дозволяє безперешкодно приймати стічні води та перекачувати їх на очисні каналізаційні споруди. За рахунок місцевого бюджету в прошлому році було придбано 6 двокубових ємностей чистої питної води. Ці ємності нам дуже давно були потрібні. За їх допомогою ми при виникненні аварійних ситуацій зможемо забезпечувати підвіз води до будинків, які залишаються без води під час аварії, а також у випадку виходу з ладу наших генераторів, там, знеструмлення всього міста, цими 6 ємностями ми зможемо хоч якось забезпечити підвіз води по місту. План розроблений, точки є, ну, якщо такий випадок, не дай Бог, складеться, то
То ви готові до нього? То ми готові до підвозу води, одночасно 12 кубів води буде по місту там постійно подаватись. На двох об'єктах водоканалу в прошлому році були створені фортифікаційні споруди. Це було окреме доручення голови Київської облдержадміністрації. І ці фортифікаційні споруди зроблені для захисту технологічного обладнання на випадок обстрілів. Наприкінці року було закінчено проєктування щодо обладнання вводів житлових багатоквартирних будинків вузлами комерційного обліку, так званими загальнобудинковими лічильниками. В прошлому році на це міський бюджет виділяв 4 мільйони на проєктування і встановлення. На жаль, проєктування затягнулося, і ми до кінця року займалися проєктуванням. Скажімо так, тільки в січні цього року ми закінчили його. На цей рік фінансування, встановлення і придбання загальнобудинкових лічильників не передбачено, то вже як депутати вирішать. Також було в прошлому році проведене експертне обстеження резервуарів чистої води. Проводив Чернігівський експертний центр. За результатами обстеження резервуари наші, на жаль, потребують капітального ремонту. В цьому році ми будемо через Прозоро оголошувати проєктування капітального ремонту резервуарів чистої води, а потім вже будемо шукати кошти, тому що по оцінкам експертів цей капітальний ремонт резервуарів вийде не менше 10 мільйонів гривень. Такими коштами підприємства не у підприємства таких коштів немає. Це або за рахунок місцевого бюджету, хоча для місцевого бюджету це теж дуже великі кошти, або за рахунок якоїсь програми Київської облдержадміністрації, або будемо іскати якусь гуманітарну допомогу на це. Ну це потрібно в ближайші роки робити, бо резервуари чистої води це самі ті резервуари, з яких зразу вода йде на місто. В прошлому році фондом енергетичної дії для України був оголошений для всіх громад України конкурс енергетичних проєктів. В цьому конкурсі ми приймали участь. Ми хотіли встановити сонячну електростанцію потужністю 90 кВт на водоочисні споруди. Скажімо так, в прошлому році міський бюджет теж виділяв 4 мільйони коштів. На це ми почали проєктування, оголосили через Прозоро конкурс, перемогла київська компанія «Атмосфера», був заключений договір, але договір прийшлося розірвати, тому що наші земельні ділянки, на яких ми намагалися встановити сонячну електростанцію, вони мали друге, інше цільове призначення. Процедура зміни цільового призначення землі дуже не коротка, скажімо так, і для цього нам прийшлось пройти дві сесії міськради для переоформлення неї. На передостанній сесії було прийнято вже рішення про зміни цільового призначення. Ми продовжимо цю тему з проєктуванням. Ми виграли цей конкурс. Цей конкурс передбачає 50 тисяч євро на встановлення. Буде частково невелике співфінансування з місцевого бюджету, але це буде не критично. Ми встановимо, проєктування вже розпочинається в наступному місяці. Проєктом будуть займатися безпосередньо сам фонд, тобто ми не будемо замовляти проєкт. Але ми встановимо 90 кВт сонячну станцію, що дозволить нам економити майже 20% споживання, то, яке ми витрачаємо на водоочисних спорудах. Спочатку це. Потім ми... У нас є намір продовжити цю тему, і ми намагалися ще зробити проєкт на КНЕСКі, каналізаційно-насисній станції міста, теж там встановити 60 кВт сонячну електростанцію. Ну, це все попереду, але ж кошти були виділені в прошлому році, на цей рік вони, на жаль, згоріли, скажімо так. Якщо депутати вирішать, що це нам потрібно, може повернемося до виділених коштів. Да. Ну, маленька перемога є, 50 тисяч євро, це ж майже 2 мільйони гривень, це майже половина тих коштів, які виділяли в прошлому году. Місто отримує безкоштовну і безповоротну допомогу, тому це добре. Коли будуть встановлені сонячні батареї? Сонячні батареї на водоочисних спорудах орієнтовно по календарному плану, вони кажуть, це серпень-вересень цього року. На жаль, дуже мало залишиться місяців для нормальної роботи, бо сонячні електростанції оптимальні краще літом. З березня, і спеціалісти кажуть, що березень і квітень майже можуть бути кращими, ніж серпень, да, і липень. Так, ну, маємо надію, що до вересня сонячна станція вже хоч щось запрацює. Не максимум кіловатів, але щось буде. Да, вже якісь заміняючі потужності будуть. Так, ну, перейдемо до, як сказати, неприємного, про заборгованість населення.
Станом на 1 січня цього року заборгованість населення складає 11 646 тисяч гривень. За прошлий рік населенню було виставлено претензій на суму 8 975 тисяч і до суду було подано позовів на суму 1 624 тисячі гривень. Частково вже вдалося щось стягнути, ну, це продовжується до цього періоду ще майже декілька місяців тому. Не працювала виконавча служба, і майже стягнути нічого не можна було. Виконавча запрацювала. Вже можна. На жаль, для боржників виконавча служба вже і арештовує рахунки, і карткові рахунки. Тобто ж треба платити по боргам. Да, претензійна робота працює. Нам вдалося взяти ще одного юриста в штат. На сьогоднішній день у нас працює два юриста по позовній претензійній роботі. І робота це здвинулася з місця, бо деякий період у нас реально з цим були проблеми, і з претензійною роботою були проблеми. Зараз все добре. Що хотілося б мені ще сказати і звернутися до наших споживачів, від нашого відділу збуту Славутич водоканалу. Шановні споживачі, нагадуємо, що відповідно до чинного законодавства України ви зобов'язані інформувати виконавця комунальної послуги про зміну власника житла та про фактичну кількість осіб, які постійно проживають у вашому житлі. У випадку настання таких подій Славутич водоканал просить не зволікати зі зверненням до комунального підприємства з наданням відповідних документів для переоформлення договорів, а також своєчасно сплачувати за спожиті комунальні послуги і не накопічувати боргів. Ну, вкратце про нашу роботу в мене все. І до людей ти звернувся, і приємно. Ну, це досить приємно. От серед всіх запитань, які до комунальних підприємств, єдине, кому побажали найкраще, я зачитаю, передайте щиру подяку працівникам Славутичського водоканалу за швидке усунення поривів на водомагістралях та якісну воду. Це єдине комунальне підприємство, яке отримало від телеглядачів таку подяку вам. Дуже приємно. Ну, я в свою чергу хочу сказати, що ми не ідеальні, як і всі. У нас бувають і свої проблеми, і іноді бувають суперечки і з мешканцями, які постійно звертаються чи приходять в наш розрахунковий центр на водоканал. Ми вибачаємося, якщо ми когось ображали, чи там періодично до мене там телефонують місцеві жителі і кажуть, що там ваші дівчата, неможливо дозвонитись, передати показники. Я їм всім кажу, приходьте прямо зараз, я вам покажу, що 5 телефонів працює, 5 інспекторів сидять і всі роботають, також навіть інженера, і, якщо чесно, навіть начальник відділу збуту іноді долучається до прийому показників. В 23-му році, ось що, одно із досягнень, власними силами Славутич водоканал зробив особистий кабінет. Він у нас вже працює, де можна зручно надати показники, подивитись свою заборгованість, або в випадку втрати квитанції також навіть роздрукувати свою квитанцію. Якщо комусь дуже складно телефонувати до нас, чи хтось не може дозвонитись, раджу вам, користуйтесь особистим кабінетом. Особистий кабінет – це дуже зручна річ. Може, в перспективі є звернення, люди хочуть і вайбер-бот, чи телеграм-бот. У нас вже була співпраця з молодими спеціалістами, ліцеїстами. Вони розпочали цю роботу, але щось до кінця її не довели. Може, ми ще раз спробуємо їх знайти, щоб теж власний кабінет був Славутичський, телеграм-бот чи вайбер-бот. Це в перспективі є. Це я теж розумію, що це зручно для передання показників. Але поки працює особистий кабінет. Дякую, Константин. Це був директор Славутич водоканалу. Як бачите, він про все досить так коротко розповів. Запитання до нього нема, є така благодарність, яку я зачитав вам. Тому, Константин, якщо будуть питання, якщо будуть звернення до словачан, заходьте, будь ласка, ми готові з вами співпрацювати. І ми готові співпрацювати зі всіми, ви знаєте, де ми знаходимося, Київський 10, і завжди будемо раді всім мешканцям. Приходьте, якщо виникають якісь питання, ми завжди вам допоможемо. Дякую за зустріч, до побачення. Вперед у нас ще два директора комунальних підприємств, ну це вже наступного тижня. Всім до побачення. До побачення.